Популярна українська співачка Джамала чекає на свого первістка. Неочікуваною новиною про свій стан виконавиця поділилася на сторінці в соцмережі Instagram. Яскравий кадр з коханим чоловіком Бакіром Сулеймановим отримав опис, який здивував шанувальників. Виявилося, що Джамала при надії і не може це приховувати. Звичайно, мені хотілося б тримати це в секреті і поділитися новиною тільки з найближчими, але багато хто вже і так здогадалися. Це найбільше диво на світі, зазначила вона. Після таких слів всього за лічені хвилини співачку почали засипати вітаннями та компліментами. Всі ми знаємо Ольгу Сумську як скромну і стриману актрису. Вона рідко потрапляла в скандальні ситуації і завжди дотримується свого консервативного стилю. Її гардероб завжди елегантний, без надмірностей і наворотів, досить скромний. Але днями Ользі все-таки вдалося здивувати епатажним чином. У своєму інстаграм Сумська поділилася фотографією, на якій вона зображена з біло-рожевим волоссям і стрижкою під каре. При цьому на голові у актриси красується чорний капелюх зі стразами. В коментарях до знімка фоловери висловили своє здивування. Знайшлися і такі коментатори, які порівняли образ української артистки зі сценічним образом співачки Леді Гаги. Американська актриса і модель Меган Маркл повідала всю правду про те, як принц Гаррі зробив їй пропозицію. Це сталося в Кенсінгтонському палаці. Закохані готували курку. Несподівано для своєї обраниці принц Гаррі став на одне коліно і почав говорити про свої почуття. Актриса ледве стримувала емоції. Вона зраділа словам коханого і без роздумів відповіла згодою на його пропозицію.